Фестивальний сезон України цього року відкрила Дніпропетровщина. І першим вистрілив не обласний центр, а П'ятихатський район. Тут, у селі Жовто-Олександрівка, в урочищі Княжі Байраки з 19 по 21 травня відгуляв гучний «Козакфест». Фестиваль має на меті привернути увагу до історичної місцевості та створити у глибинці якісну культурну подію. Більше того, зробити її постійною, регулярною і справді масштабною. Цього року фестиваль третій. Програму вже неможливо втулити в один день, тож «Козакфест 2017» вийшов триденним. Будемо потроху вам розповідати про всі його цікаві події. А сьогодні про нове знайомство. Гурті «Mad Heads» новий вокаліст. Вадим Красноокий поїхав до Канади назавжди або тимчасово, покажуть лише час і його вдача. Музиканти вирішили не простоювати і почали шукати заміну. Зупинилися на колишньому учаснику команди Inside і Western Band. Знайомтеся, Кирило Ткаченко. Не шукай мене, бо я на морі, знаєш, де я є. А я на морі. Лідер гурту Mad Heads, колишній чи тимчасово колишній, хто зна, зараз не на морі. З особистих причин співак переїхав до Канади. Решта музик залишилися в Україні та не розбіглися. Вони оголосили кастинг. З відома та за участі Вадима Красноокого дали гурту друге життя з голосом Кирила Ткаченка. Ці півроку вони його не ховали, але для публіки на Козакфесті це все одно і досі шокуюча новина. Я приєднався до гурту Mad Heads десь і тут ваші області теж мають бути. От зараз ми, в принципі, активно гастролюємо, виступаємо. Репертуар дуже різноманітний, дуже багато народних пісень, які насправді я, коли був малий, не дуже полюбляв. Там рок-н-рол, всі справи, от, а зараз мені, наприклад, дуже подобається. Ну, деякі пісні прийшлося перетранспонувати під мій голос, тому що в мене барітон, а у Вадіма, попереднього вокаліста, в нього був тенор. Тому деякі пісні в іншій тональності, а так весь матеріал насправді дуже класний і, в принципі, близький мій. Презентували нову пісню, сингл вона вийшла 2 травня, була презентація. От, і зараз ми в процесі ще написання декількох пісень. Тому ми так постійно будемо щось нове викладувати, показувати, що в нас процес йде. Що в деяких тональностях не дуже гарно звучать пісні. Тому ми натягуємо Кирила, щоб він пробував витягувати в оригінальну тональність. От, рви кишки, але співає. Щоб зайняті написанням нового матеріалу. Тому що нам треба нових пісень, а саме під Кирила написаних, щоб вони були більш гармонійні, так би мовити. От, і це... Тим паче, що хлопці вже стільки років грають цю програму, і їм вже самі хочеться щось нове робити. От.
Якщо є можливість така, ну. Зараз ми будемо пробувати продовжувати експериментувати із звуками, з напрямками, але все одно повертатися більше до такого народного скапанку, то що до чого народ звик. Якісного контенту не вистачає. Тобто якісної музики з музичної точки зору дуже багато, а з точки зору продакшену не дуже. Я багато дуже класних гуртів, ну там не тільки гуртів, українських, які могли б заповнити цю нішу. Ну, багато хто з них співає просто на англійській мові, наприклад.